Привіт! Сьогодні вночі ми відкриємо не просто міф, а тріщину в ньому. Ти почуєш історії, які не дожили до офіційних храмів, але вижили в тиші. Історії про дівчину, яка ткала правду, не знаючи, що це смертельне заняття. Про матір, що втратила все, бо осмілилась порівняти себе з богинею. І про ту, що не захотіла кохання і стала деревом, аби її більше не торкались. Ти, ймовірно, не витримав би в такому світі. Тут достатньо одного погляду, аби боги зруйнували все, що ти любиш. Тож перед тим, як влаштуєшся зручніше, будь ласка, постав вподобайку та підпишись. Тепер приглуши світло і дозволь цим міфам пройти крізь тебе, залишивши тільки тінь і шепіт. Ти готовий? Починаймо. Ти народився в місті, яке давно втомилося від богів. Їхні імена ще звучали в молитвах перед дощем, на вивісках майстерень і в прокльонах під час хвороби, але вже без трепету, більше зі звичкою. Саме там жила дівчина, яку звали Арахна, з тонкими пальцями, твердим голосом і поглядом, що нічого не прощав. Її мати ткала килими в храмі, батько варив барвники в мідному казані, від якого завжди пахло сечею равликів і чимось рибним. Арахна не гралась із дітьми, не співала на святах, не просила в ляльок пробачення. Вона тільки сиділа за верстатом і вплітала нитку в нитку, як інші пишуть щоденник. Спочатку килимки, рушники, пов'язки. Потім птахи в польоті, міста в вогні, жінки, що дивляться в небо, а згодом з'явилось щось інше. Тканини почали розповідати історії, не вигадані, а справжні, ті, які не прийнято було згадувати вголос. Одна з робіт показувала, як Зевс переслідує лебедя у вигляді лебедя. Інша, як Посейдон зґвалтував медузу в храмі Афіни. У візерунках не було крові, але було щось гірше – точність. І ті, хто бачив ці гобелени, відводили очі. А потім повертались. Люди не люблять правду, але не можуть від неї відірватись. Жерці почали шепотіти, що дівчина вплуталась у небезпечні речі. Містом ширились чутки, що вона бачить сни не від себе, що нитки ведуть її самі, що тче не своїм розумом. Арахна мовчала. Вона не заперечувала, але й не пояснювала. Коли її питали, звідки така майстерність, вона відповідала коротко. «Я навчилась сама» і дивилась у вічі так, ніби пропонувала погратися в гру, від якої ніхто не виграє. Її мати просила: «Доню, не дратуй богів», але в її очах була гордість. Бо в кожній матерізі, яка бачила, як пальці дитини працюють краще, ніж руки дорослого, є щось незахищене і небезпечне. Одного ранку до міста прийшла стара жінка. У неї був скручений посох, брудні п'яти і очі, які здавались чужими в обличчі. Вона підійшла додому Арахни і попросила дозволу подивитись, як та тче. Арахна не відволіклась. Вона просто сказала: «Сідайте», і ткала далі. Стара довго мовчала, а потім сказала, що в цьому дарі є щось святе і що така майстерність – це благословення богів. Арахна нарешті підняла голову. «Я тчу краще, ніж будь-який бог», – сказала вона. І в кімнаті стало тихо. Стара втратила усмішку. Вона встала і сказала: «Будь обережна зі словами». Але Арахна вже знала, що не відступить. Вона ткала правду і платила за неї кожного дня. Від старих клієнтів залишилась половина, в храм не клали, сусіди уникали зустрічі, і все одно до її дверей щодня стукали нові люди. І ось одного дня та сама стара з'явилась знову, але вже не в лахмітті. На ній була сукня, вишита золотом, її шкіра світилась, а в руках був верстат. Вона була Афіна, не в подобі, а в тілі, богиня ремесел, стратегії і помсти. Вона сказала: «Я прийшла змагатись. Якщо ти виграєш, я визнаю поразку. Якщо ти ніколи більше не ткатимеш».
І Арахна погодилась. Вони сіли навпроти. 2 жінки, 2 верстати і одна тиша, яку ніхто не наважився порушити. Афіна ткала сцени про перемоги богів, про порядок, віру, закон, Арахна про брехню, зраду, насилля. Вона ткала Зевса, що вдає іншого, Посейдона, що женеться, Аполлона, що зневажає, і кожна її нитка була тонша за волосину, але точніша за ніж. Люди зібрались у натовп. Хтось плакав, хтось примовляв, але обидві ткалі мовчали. Коли вони закінчили, Афіна подивилась на роботу Арахни і побачила, що вона ідеальна, без єдиної помилки. І це було найстрашніше, тому що помилка була б людською, а ідеальність – це виклик. Богиня втратила обличчя. Не від гніву, від шалю. Бо гобелен Арахни був не тільки правдивий, він був прекрасний. І це зробило правду неуниканною. І тоді Афіна зірвала полотно, розірвала нитки і підняла руку. Ти зупинився в місті біля води, на півночі, де повітря прозоре, а з гір поволі спускаються тіні. Тут довгі вечори, і все, що ще росте, робить це повільно. Каміння вогке, навіть у полудень, і у воді завжди є присмак заліза, мов би хтось колись кинув туди спис. Серед гілок олив і густих трав, що пахнуть терпко й масно, ти почув про жінку, яку ніхто не зміг наздогнати. Її ім'я шепочуть на полях і в лісах, де пахне вологою деревиною. Дафна – це ім'я не кричать, його ніби вдихають, і вона вибрала втечу. Кажуть, вона була дочкою річкового бога, тож у її жилах текла не просто кров, а вода. Вона не залишала слідів на ґрунті, лише вологи. Вона любила бігати босоніж у густому листі, знала голос кожної пташки і кожного вітру. У її руках не було прикрас, лише трохи землі, що залишалася під нігтями, і вона не змивала її, бо це був її світ. І саме тому ненавиділа прив'язаність. У її світі все текло, змінювалось, оберталося. А кохання – це пастка. Ти бачиш її уявно, вузьке обличчя, трохи гостре, з такими ж гострими колінами, волосся темне, як кора в тіні. Вона не сміялась голосно і не дозволяла торкатись себе. Не тому, що була горда, а тому, що вірила, дотик обмежує. І її дійсно хотіли торкнутись. Хтось приносив їй рибу, хтось клав пір'я на стежці, сподіваючись, що вона це помітить. Хтось писав вірші і ховав їх під камінням, яке вона могла ногою випадково відсунути. Але найнебезпечніший був той, хто не дарував нічого, лише погляд. Аполлон – той, хто сам собі здавався сонцем. Бог, який думав, що все, на що впаде його погляд, має стати його. Він побачив її, побачив і захотів, не сказав слова, просто почав бігти за нею, як тінь за сонцем. Це був не діалог і не романтика. Це був біг і страх, і знову біг. Поля проминали, земля дихала під ногами, тіло боліло, але вона не зупинялась. Її легені не кричали, вони співали «ще трохи, ще трохи, ще трохи». Він біг легко, як той, хто ніколи не падав. Вона як та, що знає, якщо впадеш, це буде кінець. Її волосся чіплялось за гілки, в п'яту вп'ялася голка рослини, яка пахла м'ятою, але кусалась як оса. Її сорочка була закладена в пояс, не для зручності, а щоб не заважала стрибати через коріння. І все одно поділ розірвався, але вона не озиралась. В певний момент вона відчула, як повітря позаду стало тепліше. Це не було вітром, це був він, Аполлон. Високий, бездоганний, з самовпевненістю лави, що тече не зупиняючись. Він не називав це переслідуванням, він вважав, що це наближення. Вона, що це кінець, і коли вона добігла до підніжжя старого дерева, її ноги підкосились, і вона молилась. Не як донька річкового бога, а як жінка, без прикрас, без титулів. Просто не дозволь мені стати його. В небі не було блискавок, не було грому, лише тріщина в корі і тиша. Вона перетворилась не в камінь, не в зірку, а в лаврове дерево. Вона стала гілками, корінням, шелестом. Тіла вже не було,
лише стовбур і листя, ті, що пахнуть гірко, як обітниця. І ніхто не зумів би сказати, в який момент саме вона зникла, бо все сталося тихо, як завжди буває, коли тебе більше не питають. Аполлон стояв, дивився, торкався, але не міг володіти. І тому вийняв ніж, зрізав гілочку, заплів у вінець і сказав, що це буде його символ перемоги. А ті, що бачили ту сцену, перешепочувались: «Оце так любов». І лише старий мисливець, який випадково проходив повз, хмикнув: «Любов не ріжуть ножем». Але в тому вінку не перемога, а поразка. Бо ти не можеш перемогти дерево, яке не хоче бути людським. Не можеш наздогнати тінь, що вже стала корою. Не можеш покохати силою, хіба що у власній уяві. І з того часу лавр пахне самотністю. Навіть тоді, коли його приносять у храми, і навіть тоді, коли ним прикрашають чоло переможця, він несе пам'ять про втечу, про межу, про жінку, яка не хотіла бути бажаною. Один поет навіть написав, що в кожному лавровому листі є відолуння її пульсу. Інший, що саме тому його не слід кидати в суп. І вночі, коли вітер торкається дерев, ти, можливо, почуєш її знову. Не голос, не кроки, а ритм серця, що б'ється не всередині грудей, а в стовбурі. І той, хто не зміг її наздогнати, тепер вчиться мовчати. Бо деякі історії не для переможців, а для тих, хто навчився втрачати красиво. У місті з червоною глиняною плиткою на дахах ти зупинився на ніч у будинку старої знахарки. Вона варила щось із мигдалем, корою дуба й медом, а поруч сушились трави, які пахли так, ніби світ тільки-но народився. Її кіт хекав на драбині, але ніхто вже не звертав на це уваги. Саме там ти почув історію про жінку, що ткала не речі, а правду. І за це заплатила. Її звали Арахна. Кажуть, вона була не просто майстриня, а прокляття для будь-якого ткацького станка. Вона сідала, і нитки самі складались у візерунки. Люди казали, це точно подарунок богів, а вона відповідала, ні, це просто руки і трохи глузду. Це її перша помилка. Богам не подобається, коли ти не дякуєш за те, що ніколи в них не просив. Афіна, богиня мудрості, побачила цю зухвалу смертну, побачила й прийшла до неї. Не одразу як богиня, а як стара, вбрана в темну туніку з плямами від вина. Вона спитала, чому ти така впевнена, дитино? А Арахна відповіла, бо я краще за всіх, навіть за тебе. Це її друга помилка. Тоді вони сіли поруч і почали ткати. 2 верстати, 2 тіла, 2 мовчання. Афіна ткала сцени слави богів, перемоги, храми, подяки. Арахна – інше. Вона ткала те, про що шепочуть служниці на кухнях, як боги обманювали, викрадали, карали за любов. Її полотно пульсувало, мов жива шкіра, що пам'ятає синці. Коли Афіна побачила тканину, її очі не блищали. Вони стали холодні, як срібна ложка у вино. Вона не могла спростувати правду, і тому знищила її. Вхопила полотно, роздерла, вхопила дівчину, вдарила, і світ замер. Бо кожна нитка, навіть найдосконаліша, не врятує тебе, якщо її бояться. Арахна згорнулась клубком у кутку кімнати. В голові гуділо, як у старому глечику після дощу. Її руки тряслись, як вітер на парусах. І тоді вона прошепотіла. «Якби я могла, я ткала б вічно, без слів, без поглядів, лише руками». І богиня почула. Не з жалю, з принципу. Вона не могла залишити історію без моралі. Тому перетворила її на павука. Не в покарання, у компроміс. Нехай тче, але мовчки. Нехай живе, але на стелі. Нехай буде, але поруч з людьми, які все одно її боятимуться. Ти, можливо, бачив павука в кутку свого вікна. Він повільно переповзає з одного боку на інший, немов перевіряє, чи світ ще тут. Це Арахна. Вона не просить пробачення, не кусає, вона просто тче.
Навіть коли тобі здається, що все навколо завмерло, вона продовжує. Тихо, наполегливо і з гідністю. Іронія в тому, що зараз її бояться більше, ніж богиню, що її створила. Від бабусі до вояка всі кричать, коли бачать павука, навіть якщо він менший за мигдалинку. Бо правда, як і павутина, липка, тиха і завжди з'являється там, де ти не чекаєш. Ти згадуєш кітку з того будинку, вона з'їла павука, а потім 3 дні не могла нормально ходити. Знахарка сказала, то не павук, то була пам'ять. І ти повірив. Бо іноді те, що повзе, тче щось більше, ніж ми бачимо. Ти опинився в місті, де вулиці вущі за тіні, а старі лазні ще дихають вологою, важкою, наче спогади. Під тобою пар, що піднімається з підвалу, нагадує подих давніх часів, які не відпускають. У цьому місті ти почув історію про жінку, що мала все, і втратила більше, ніж можна уявити. Її звали Ніоба. Вона була царицею. Її прикрашали золотом, а її дітей – 14, вважали доказом Божої милості. Її двір був гучним, сповненим сміху, кроків, падінь, сліз і ледь помітного запаху пряженого молока, яке діти щоранку проливали на плитку. Вона любила їх не тихо, а гордо, надто гордо. І саме це стало її падінням. Бо поруч була інша мати, богиня Лето, яка народила лише 2 – Аполлона й Артеміду. Ніоба не змогла мовчати. Вона промовила фразу, яка злетіла до небес, як крик чайки, і розсікла тишу. Навіщо вклонятись тій, у кого 2, якщо в мене 14? У світі людей це звучало як жарт. У світі богів – як виклик. Вони не відповіли словами. Вони відповіли відсутністю. Один за одним її діти зникали. Ніхто не бачив як. Їх не забрали блискавки, не пожерли чудовиська. Вони просто припиняли бути. Сьогодні дитина грається в саду, завтра її вже немає. І навіть сукня, яку вона носила, зникає з шафи, наче її ніколи не було. Будинок спустів. Дзвінки голоси перетворились на шум вітру у вікнах. Люди не знали, що казати. Дехто ховав погляд, дехто переходив на інший бік вулиці, хтось залишав біля порогу хліб. Ніоба не просила, вона не кричала. Вона сіла біля порогу і довго тримала в руках дитячу іграшку – дерев'яного коника з відламаним хвостом. Після цього вона більше не говорила. Кажуть, вона вийшла з дому вночі, не зачиняючи дверей, піднялась на пагорб, звідки видно все місто, і сіла на камінь. Ніхто не зупинив її, і ніхто не пішов за нею. У тиші світанку вона злилась із землею. Її тіло більше не підкорялось волі. Вона не бажала нічого, окрім одного – не відчувати. І її почули. Вона стала каменем, скелею, що досі стоїть. Не як прокляття, а як пам'ять. Її лице стерлось, голос розчинився в гірському повітрі, але десь усередині скелі досі пульсує серце. І коли йде дощ, скеля плаче. Не гірко, просто тихо, довго, без пауз. На її поверхні тонкі білі прожилки, як на руках у старих жінок. І навіть сьогодні в тих краях є повір'я. Якщо притулитись до скелі і прошепотіти ім'я, вона його запам'ятає. І ніколи не забуде. А ще кажуть, що поруч із цією скелею діти сплять краще. Жодного плачу, жодних кошмарів, ніби сама присутність Ніоби охороняє сон. Але ніхто не наважується жити поруч. Навіть голуби не сідають на цей камінь, навіть мох не росте. Іронія в тому, що саме в тиші вона знайшла найгучнішу правду. Материнство не про кількість, а про втрату. Любов не про гордість, а про тишу. І біль не завжди треба лікувати. Іноді треба дозволити йому перетворитись на камінь. Один мудрець якось сказав: «Те, що не вбиває, залишає пам'ятник». Він помилявся. Те, що вбиває, і є пам'ятником. Ніоба стала частиною ландшафту, як тінь, що лягла на схил і більше не зійде. Її історія не поридження. Це дзеркало.
Бо коли жінка каже, що більше не може, вона не перебільшує. Вона говорить як Ніоба. І в кожному місті, де є камінь, на якому не росте мох, є її присутність. А ти сидиш на краю того самого пагорба, відчуваєш, як камінь тепліє під тобою і розумієш, мовчання – це теж голос, просто дуже старий і дуже глибокий. Ти приходиш у місто, де ніч пахне залізом і пізнім вином, а вулиці вимощені каменем, що приглушує звук кроків, ніби місто намагається зберегти спокій, не порушити тишу. Ліхтарі пробивають густий туман, світло їхнє тремтить, мов очі, що більше не чекають відповіді. Тут не розповідають легенди. Вони вкарбовані у шрами людей, у тіні, що тягнуться вздовж старих стін, у запахи, що змішуються з повітрям, ніби самі історії живуть у повсякденності. Ти починаєш чути розповіді про жінку, яку називали Горгоною, але звали Медуза. І вона була чимось більшим за ім'я. Вона була живою пам'яттю, покаранням і водночас нагадуванням про жорстокість богів і людську долю. Колись вона була звичайною дівчиною, служницею в храмі з темними бровами, що трохи нахмурювались, і руками, які пахли свіжим ладаном, мов він був її другим диханням. Вона натирала кам'яні підлоги, дбайливо намальовувала очі на холодних статуях, аби ті дивились не просто в порожнечу, а справді бачили світ. Вона вірила, що чистота – це молитва, що кожен рух і кожне слово в храмі мають вагу, здатну змінювати долі. Ти уявляєш, як ранком, коли місто тільки прокидається, вона легенько підмітала підлогу, відчуваючи запах ладану, змішаний з вологою, і дивилась на сонячні зайчики, що пробивалися крізь кам'яні колони. В храм приходили різні люди. Одні шукали зцілення, інші – прихисток, треті – втечі від тіней свого минулого. Але серед них був і той, хто не просив, не питав, він просто дивився. Посейдон – бог морів, повний сили і загадки, чия присутність відчувалась навіть у камінні і воді. Ніхто не смів йому протистояти. Ніхто не смів спитати, чому вона тремтить. Бо богам не ставлять питань, особливо коли вони у настрої, що може зруйнувати світ. І ось, у той момент, коли храм здригнувся, ніби його скрізь пройшов шторм, Медуза мовчки сиділа, а її біла туніка липла до вологи на спині. І згодом вона зникла. Кажуть, її вигнали, бо нечистота не може перебувати серед святині. Кажуть, вона пішла сама, не витримавши поглядів, які рубали гостріше за мечі. І кажуть, що вона прокляла себе, бо не могла стерти з пам'яті той день, коли все змінилося. Всі ці версії, наче уламки дзеркала, які показують лише частину правди, ніколи всю картину цілком. Але тоді почалося справжнє перетворення, яке ніхто не бачив, але всі відчували. Її волосся стало справжніми зміями, не витонченими прикрасами, а живими, що сичать, рухаються і стережуть. Її погляд кам'янів, і це був не просто образ, це була сила, що перетворювала на камінь усе, що наважувалось зустрітися з нею віч на віч. Вона більше не була дівчиною, вона стала обличчям, якого боялися. Вона жила в темній печері, де стіни вбирали сльози ночі і де інколи ти міг почути, як краплі вологи падали на холодний камінь, наче плач, який ніколи не припиняється. Її більше не шукали, її боялися, страх став її тінню, її постійним спутником. Уяви собі її ранок. Сонні змії переплітаються, плутаються, інколи тихо сичать, мов спогади, що не дають забути. Черговий герой, який прокрався в печеру в надії на славу, лишає свій слід, марнує час і знову перетворюється на холодний камінь. Медуза дивиться на згорьовану птицю, яка колись була голубом, і тихо бурмоче: треба дивитись униз. Цей голос не відчай, не покора, а звичайна істина, що озивається серед тиші.
Змії, що були її волоссям, шепочуть. Це не просто частина її тіла. Це її пам'ять, її історія. Іронія її існування полягає в тому, що вона більше нікого не чіпала, більше не завдавала шкоди. Вона вела тихе життя, в'язала страв, сушила фініки, робила браслети з лушпиння змій, які, до речі, виходили дивовижно стильно. Але боялися її не за вчинки, а за саму можливість погляду, що все кам'яніє. Боялись за ту силу, що може спалити гордість, бажання, навіть дотик чужого плеча. І ось він з'явився. Персей, герой, який не питав про правду, а лише приймав накази і йшов до мети. В його руках був щит, який відбивав небезпеку, а за спиною допомога богів. Його серце не знало жалю чи співчуття. Він не дивився на неї і все одно відрубав голову, бо так треба було. Не з ненависті, не з люті, а тому, що це було його призначення. Після цього її образ не зник. Навпаки, став зброєю. Голова медузи стала символом страху, яким прикрашали щити, двері, монети. Вона стала образом жаху, бо так було простіше пояснити мовчання жінок, їхнє боязке тримання вдома і постійний страх. Всі забули, що колись вона була звичайною дівчиною, служницею в храмі з темними бровами, що трохи нахмурювались, і руками, які пахли свіжим ладаном, мов він був її другим диханням. Ти сидиш біля входу в її печеру, де всередині тільки холодний вітер і ледве помітний запах лаванди, якою вона натирала своїх змій, щоб вони не смерділи. І раптом усвідомлюєш, що вона ніколи не кричала, не рвалася на свободу. Вона просто була. І цього вистачало, щоб її боятися. Торкнувшись каменю, ти відчуваєш тепло, яке не належить магії, не є злом чи добром. Це просто присутність, яка не потребує пояснень і виправдань. І ти розумієш, що погляд не завжди вбиває. Він може рятувати. Бо коли довго не можеш дивитися на світ, починаєш бачити себе справжнього. Уяви собі цю тишу, яка огортає печеру, де колись жила дівчина з ароматом ладану, яка стала символом жаху і тиші одночасно. Уяви її спогади, які переплітаються з шипінням змій, які нагадують про минуле, що не можна стерти. Вона не боялася світу. Вона боялася лише забуття. В ті ночі, коли вітер гуляє вузькими вуличками міста, ти можеш почути шелест її голосу, тихий як подих, що говорить про те, що навіть в найглибшій темряві є місце для світла і пам'яті. І може це найголовніше – пам'ятати, що кожен страх, кожне прокляття, кожен погляд, який змінив життя, є частиною історії, яку ми всі носимо в собі. І іноді достатньо подивитися вглиб себе, щоб зрозуміти, що найстрашніше – це не погляд медузи, а власна нездатність прийняти себе. Тож, коли наступного разу ти пройдеш повз печеру, де живе її дух, не бійся дивитись униз, бо в цьому світі це найсміливіший крок. І, можливо, саме так починається справжнє бачення світу і самого себе. Ступаючи на вулички міста, де вечір пахне прянощами і димом від горілих дерев, а повітря наповнене шепотом давніх легенд і історій, які ніколи не записували в книги, але які шепочуть у кожному куточку. Тут ніч огортає все навколо м'яким, холодним світлом, ніби сама природа намагається зберегти таємниці. І серед цього затишного сум'яту ти почуєш історію про богиню, яка править ніччю і світлом, про її кохання і жертву. Її звати Селена. Вона донька Титана Гіперіона і богині Фебі, уособлення місячного сяйва, що тихо лється на землю вночі, огортаючи все сріблом і прохолодою. Селена не була просто богинею. Вона була хранителькою тиші і мрій, покровителькою ночі, яка охороняє спокій і оберігає таємниці, що приховує темрява. Уяви її як легкий подих вітру між листям, як танок світла на спокірній воді, що не прагне блиску, але живить душу ніжністю і спокоєм. Вона спускалася з небес, щоб почути шелест трав і м'який спів сов,
щоб відчути, як земля дихає під покровом ночі. Її кроки були тихими, майже непомітними. І навіть звірі ніби завмирали, коли вона проходила повз, боячись порушити священну тишу. Але в її житті була одна таємниця, яку не можна було розповідати вголос – кохання, яке вона відчула до смертного чоловіка – пастуха Ендіміона. Його очі були світлими і невинними, а мрії – великими і простими. Селена закохалася в нього, і ця любов була ніжною, але одночас трагічною, бо між ними лежав нездоланий розрив. Вона богиня, він смертний. Вона подарувала йому вічну молодість і красу, але, на жаль, не пробудження, що стало для нього і благословенням, і прокляттям одночас. Його тіло вічно спочивало на схилах гір під мерехтливим сяйвом зірок, що ніби охороняли його сон. Ти уявляєш, як холодний вітер грає його волоссям, а місячне світло лагідно огортає кожен його подих. Їхня історія – це не просто любовна казка, а символічний урок про межі між світами і ціну, яку треба заплатити за те, щоб любити безмежно. Вона вчить, що іноді любов – це терпіння, очікування і готовність жертвувати, не вимагаючи нічого натомість. Ти стоїш на пагорбі, дивлячись, як місяць повільно піднімається над горизонтом, і розумієш, що кожен його промінь – це історія Селени, її шлях через темряву і світло, її безконечна любов і самопожертва. Але це не лише історія про кохання. Це розповідь про силу прийняття, про те, як навіть у розлуці і тиші можна знайти сенс і глибину. Селена навчила нас, що іноді справжня любов – це не володіння, а вміння відпустити і берегти у серці, навіть якщо поруч немає того, кого любиш. Уяви той момент, коли ти повертаєшся у місто, вечір опускається на нього, а ніч наче оживає під керівництвом Селени. Вона ніжно веде світ у сон, де мрії і надії танцюють у темряві, а світло місяця стає провідником для тих, хто шукає відповідей. Навколо запах прохолодного повітря, легкий шелест листя, звук далекого струмка – все це створює відчуття таємничої магії, яка огортає тебе і вводить у стан спокою і роздумів. І ти відчуваєш, як серце починає битися повільніше, як кожен подих наповнюється сенсом, ніби сама ніч розповідає тобі свої найпотаємніші таємниці. Селена – це не просто богиня місяця, це символ того, що любов може бути ніжною і тихою, як світло, яке не опалює, а огортає і зігріває навіть у найхолодніші ночі. І, можливо, саме під цим місячним світлом ти зрозумієш, що любов – це не лише яскраве світло дня, а й тихе сяйво ночі, яке допомагає триматися на плаву, коли все навколо потопає у темряві. Ти залишаєш це місце, несучи з собою відчуття спокою і віри у те, що навіть найтемніші ночі можуть бути наповнені світлом і любов'ю, якщо ти тільки готовий їх побачити. У місті, де ніч пахне залізом і пізнім вином, а вулиці вкриті мокрим каменем, що приглушує звук кроків і нагадує про давні часи. Тут ліхтарі світять крізь густий туман, створюючи світлові плями, наче очі, які давно втратили здатність запитувати. Місцеві мешканці не просто знають міфи, вони їх несуть із собою, наче тягар історії, що не дає забути минуле. Саме в цьому місті ти почуєш трагічну історію жінки, ім'я якої стало синонімом гордості, втрати і безмежного болю. Її звали Ніоба, матір, чия гордість зруйнувала її світ і стала приводом для жорстокого покарання. Ніоба була донькою царя Тантаала, людиною могутньою і впевненою у собі, оточеною численними дітьми, які були її гордістю і сенсом життя. Вона славилася не лише красою, а й незламним характером, який вважала своєю найсильнішою зброєю. Вона виховувала 10 дітей, 7 синів і 3 дочок, кожен із яких був для неї дорогим, мов скарб.
Але ця гордість була не просто рисою характеру. Вона стала викликом богам, які ніколи не залишають без уваги образу чи виклику. Ніоба заявила, що вона гідніша на шану, ніж Літо, богиня, що народила лише 2 дітей – Аполлона та Артеміду. Її слова лунали над містом, ніби грім, що передує бурі. Ті, хто слухали, відчували і захоплення, і тривогу, бо в світі, де боги правлять, образа не лишається безкарною. Літо, образлена і гнівна, не могла залишити таку гординю без відповіді. Вона послала своїх дітей Аполлона і Артеміду покарати Ніобу за нахабство. Це було не просто покарання, це була демонстрація сили, показовий урок для всіх смертних, які наважаться зневажати богів. Один за одним діти Ніоби падали під стрілами Аполлона і Артеміди. Кожна смерть була раптовою, як удар блискавки, і жахливою, як тінь, що вкриває землю перед грозою. Ти відчуваєш, як повітря навколо стискається, як ніби саме місто затаїло подих, поступившись місцем гнітючій тиші, що важить більше, ніж каміння під ногами. Ніоба залишилася одна. Її серце було розбите, а гордість перетворилася на гіркий біль, який ніколи не покидав її душу. Вона не вміла кричати. Її плач був тихим і глухим, мов шелест листя у осінньому лісі. Її тіло застигло, мов кам'яна статуя, але її дух залишався живим, наче тінь, що вічно нагадує про втрати і смирення. Ця тиша говорила більше, ніж будь-які слова. Вона була пам'ятником гордині, що веде до падіння. Уяви собі, як Ніоба стоїть на вершині пагорба, дивлячись на пусті вулиці свого міста, яке колись було наповнене сміхом і життям. Вона жінка, яка втратила все, але навчила світ, що гординя без меж – це шлях до самознищення. Її очі наповнені сльозами, які не можуть більше литися, і водночас у них палає вогонь розпачу і водночас мудрості, бо вона зрозуміла – справжня сила у смиренні і прийнятті. Історія Ніоби – це не просто розповідь про покарання. Це урок, який нагадує нам усім цінувати те, що маємо, поважати межі власних можливостей і пам'ятати, що навіть найсильніші можуть впасти, якщо забувають про міру. Кожне її слово, кожен її подих – це шепіт ночі, що закликає замислитись, пригадати власні помилки і зробити висновки. Ти стоїш на площі, де ще недавно лунав сміх дітей, і відчуваєш, як у грудях змішуються жаль і страх, розуміння і повага. Ця легенда – як живий вогонь, що палає в серці міста, не даючи забути, що гордість має бути поміркованою, а життя повне любові без надмірностей. Ніоба залишила по собі не тільки сльози, а й мудрість, яка передається з покоління з поколінням, нагадуючи, що любов і смирення – це сила, що здатна витримати будь-які випробування. І коли вечір опускається на місто, а зорі ясно сяють над дахами, ти розумієш, кожна зірка – це пам'ять про тих, хто заплатив високу ціну за свої помилки. Їхні історії – це не просто казки, а сила, що вчить нас жити без гордості, без жалю, з повагою до життя і долі. Ти ступаєш на берег, де море шепоче свої таємниці, а вітер приносить запах солі й морської трави. Це місце належить Посейдону, богу молів, землетрусів і штормів, і навіть дивно, що його сила водночас і захищає, і лякає. Він не просто володар вод, він стихія, непередбачувана і могутня, здатна у будь-який момент розірвати спокій життя. У кожному його русі відчувається могутність природи, грім, що розбиває небо, хвилі, що обрушуються на берег із люттю і ніжністю водночас. Посейдон – це божество з 2 обличчями. Воно одночасно створює, руйнує, дає життя і забирає його. Кожен моряк знає, що його гнів може знищити корабель, а ласкава хвиля – принести порятунок. Історії про Посейдона – це розповіді про море, що не знає компромісів, і про силу, яка живе в глибинах, прихована від людських очей, але завжди готова вибухнути на поверхню. У його руках тризуб – не просто зброя, а символ влади, що може розколоти землю і викликати землетрус, зруйнувати міста або подарувати багатий улов рибалкам, які шанують його волю. Але Посейдон – не лише бог стихії. Він має складний характер, що поєднує в собі суворість і несподівану ніжність, схильність до гніву і вміння прощати.
Його стосунки з іншими богами і смертними наповнені драмою, пристрастю, нерідко приводячи до конфліктів, але й до союзів. Зокрема, його боротьба з Афіною за право назвати місто, яке сьогодні ми знаємо як Афіни, є одним із найвідоміших міфів, що демонструє не тільки суперництво богів, але й силу дипломатії та мудрості. Посейдон створив коня, символ могутності й свободи, але афіняни обрали оливкове дерево, знак миру і процвітання, що стало вічним символом міста. Цей вибір образно показує, як сила і мудрість можуть співіснувати, і якою дорогою люди можуть йти, приймаючи божественні уроки. Але і це не все. Історії розповідають про кохання Посейдона, про його захоплення морськими німфами, смертними жінками і навіть про дитячі страхи й надії, заховані за грізним образом Бога. Його пристрасті іноді призводили до конфліктів, але вони робили його живим, справжнім, не позбавленим людських рис. У його присутності відчуваєш і страх, і повагу, і захоплення. Море може бути спокійним, лагідним і прозорим, але також воно може стати грізним і безжальним. І ти ніколи не знаєш, яке обличчя покаже Посейдон сьогодні. У його історії прихована мудрість про те, що справжня сила – це не лише вміння підкорити стихію, але й розуміння її природи, терпіння й повагу до неї. Ти відчуваєш на собі подих морського вітру, який приносить зі собою запах хвиль і історій, що їх ніколи не розкажуть повністю, бо вони живуть у самому морі, у його глибинах і таємницях. І поки ти слухаєш цей шепіт, розумієш, що Посейдон – це не просто Бог, а символ непередбачуваності життя, його циклів, сили, яка підкоряється лише тому, хто навчився чути і розуміти її музику. Море – це не лише вода і хвилі. Це життя, смерть і нескінченний рух. Воно не пробачає помилок, але іноді дарує другий шанс. Посейдон – Бог, який завжди пам'ятає, що сила – це відповідальність і що навіть найжорстокіший шторм має свою ціну. Його емоції – це бурі, що розривають душі, і спокій, що приховує безодню. Він може створити острів там, де була лише порожнеча, і зруйнувати міста одним ударом тризуба. Історії про нього – це уроки про баланс і повагу, про те, що навіть боги не вічні, і що їхня сила – лише відображення сили природи. У світ Афіни, богині мудрості, стратегії та холодної логіки, яка панує в храмі, де жоден шум не порушує тиші роздумів. Вона не схожа на бурхливих богів, що гремлять і кидають блискавки. Її сила прихована в спокої, в умінні бачити далеко за межі миті, планувати кілька кроків наперед і керувати хаосом розумом, а не мечем. Афіна з'явилася з голови Зевса, повністю озброєна, немов народжена з ідеї, що мудрість – це найпотужніша зброя. Вона не шукає слави чи кохання. Її інтерес – це порядок, справедливість і захист слабких. Її сова – символ не тільки розуму, а й терпіння. Бо справжня мудрість приходить до тих, хто вміє чекати і діяти вчасно. Афіна навчила героїв, таких як Одіссей і Персей, мистецтву стратегії і хитрості, показуючи, що іноді розв'язка не в силі кулака, а в силі розуму. Вона вчить, війна – це не тільки битви, а й політика, переговори, плани і компроміси. А найкраща перемога – це та, яку здобувають без крові. Але навіть богиня, що тримає баланс, має свої труднощі. Її протистояння з Арієм, богом війни, відображає вічний конфлікт між хаосом і порядком, імпульсом і розрахунком, пристрастю і холодним розумом. Афіна – це не просто богиня, це ідеал, до якого прагнуть усі, хто хоче жити з гідністю і розумінням. Коли ти слухаєш цю історію, ти відчуваєш її присутність. Це тиша, яка розповідає більше, ніж слова.
Вона вчить, що справжня сила не в гучних спалахах, а в тихому впливі, що змінює світ непомітно, але назавжди. Афіна нагадує, що мудрість – це постійна праця, це уміння бачити далеко і жити з розумінням, що кожен твій крок – це частина великої гри, де важливо не лише перемогти, а й зберегти себе. Вона нагадує, знання – це світло, що проникає у найтемніші куточки душі, а терпіння – це ключ до дверей, що ведуть до істини. У кожному її жесті урок витримки і сили духу, які навчають не боятися викликів, а зустрічати їх з відкритим серцем і ясною головою. Вона символ того, що справжня мудрість не тільки допомагає вигравати битви, а й будувати мир і гармонію. І поки ти слухаєш, ти розумієш, шлях Афіни – це шлях відповідальності, сили і гідності, який доступний кожному, хто готовий його обрати. Ти відчуваєш, як це знання наповнює тебе, як воно стає частиною твоєї душі, нагадуючи, що найважливіше – це не тільки мати силу, а й знати, як нею користуватися. Афіна – це не просто богиня, це вічний виклик жити розумно, чесно і гідно, залишаючись вірним собі навіть тоді, коли все здається втрачено. І ти готовий прийняти цей виклик, адже мудрість – це найцінніший дар, який ти можеш отримати і передати далі. Її мудрість – це не просто знання фактів, це вміння бачити світ у складних зв'язках, розуміти, як дрібниці впливають на великі події і не боятися приймати відповідальність за свої рішення. Афіна вчить, що навіть у найскладніших обставинах можна знайти баланс між силою і милосердям, що справжня влада приходить не від насильства, а від розуміння. Кожен її крок – це урок про те, як зберігати холодну голову, коли навколо все палає, як тримати руку на пульсі подій і не втрачати себе в хаосі. Вона богиня, яка не потребує галасу. Її присутність відчувається в тиші, в ритмі серця, що б'ється рівномірно, як годинник, який веде час світу. В її очах тисячоліття історій про тих, хто йшов шляхом розуму, хто боровся не кулаками, а думкою, хто перетворював конфлікти на можливості і поразки на уроки. Вона навчала великих полководців і мудреців, давала поради тим, хто стояв перед вибором, і підтримувала тих, хто прагнув справедливості. Афіна – це більше, ніж богиня. Це символ інтелектуальної сили, яка здатна змінювати світ, не руйнуючи його, а створюючи нові можливості. Її присутність пронизує повітря міста, де ти стоїш. Ти відчуваєш легкий запах оливкового олії та спецій, що пливе з ринку, чуєш, як майстри лагодять мічі і плетуть щити. Усе це частина великої гри, де кожен має свою роль. Навіть ті, хто здається слабким, мають у собі зерно мудрості, яке Афіна допомагає розкрити. Вона вчить не боятися ставити запитання і шукати відповіді, навіть якщо це означає іти проти течії. Вона голос розуму серед шуму пристрастей, спокій у бурі. Її поради – це не просто слова, це наука виживання у світі, де імпульсивність часто призводить до катастрофи. Вона вказує шлях тим, хто готовий навчитися бачити більше, ніж дається на перший погляд, хто хоче розуміти, а не просто реагувати. Ти дивишся на статую Афіни, що стоїть у центрі міста, і розумієш, це не просто камінь і бронза, це втілення ідеї, яка живе у кожному, хто прагне знань і справедливості. Вона нагадує, що справжня сила – це не тіло, а дух, не кулак, а розум, і що кожен має в собі частину цієї богині. У тиші вечора ти чуєш легкий шелест тканини.
Це міф оживає, і Афіна кличе тебе до нового розділу твоєї історії. Її уроки не закінчуються у цьому храмі. Вони тривають у кожному рішенні, у кожному думці, у кожному кроці вперед. Афіна не просто богиня. Це наставник, друг і виклик. І тепер цей виклик належить тобі. Вона вчить, що навіть коли світ здається хаотичним і несправедливим, мудрість допоможе знайти світло. Вона показує, що знання – це сила, яка не зрадить, навіть коли все інше навколо руйнується, і що справжній герой – це той, хто не боїться бути розумним, хто не боїться думати, хто не боїться діяти з розумом і серцем одночасно. Ти відчуваєш, як ця сила наповнює тебе, як вона пробуджує бажання розуміти і творити, як вона нагадує, що справжня перемога – це жити з гідністю і залишатися вірним собі. Афіна – це не лише міф, це частина твого шляху, твого життя, твоєї боротьби і твоєї мудрості. І коли ти повернешся в світ, ти понесеш з собою цей урок. Урок сили розуму, терпіння і честі. Афіна дивиться на тебе зі свого постаменту, тихо і впевнено, і ти знаєш, ти готовий. Готовий жити так, щоб кожен твій крок був кроком мудрості, гідності і сили. В легенді, яку нечасто згадують в офіційних міфах, кажуть, що у дитинстві Артеміда просила Зевса дати їй дар – залишатися вільною, не виходити заміж і бродити лісами зі своїм луком і зграєю дівчат, які також обрали самотність замість підвладності. Вона не прагнула трону, не мріяла про палаци, лише про тишу, дерева, пахощі хвої і нічні звуки, які ніхто не слухає, бо боїться. Артеміда – це дика свобода, у якій є строгість. Її не можна умовити, купити чи переманити. Вона не забуває зради, але й не судить, якщо ти просто йдеш собі, мовчки, як і вона. Її ліс – це простір, де дихають ті, хто втомився від міст, від думок, від чужих рішень. Але навіть у цій тиші є свої правила, і одне з них – не дивитись. Саме це зробив Актеон. Молодий мисливець, що одного разу випадково побачив богиню у момент, коли вона милася біля джерела. Це не було вторгненням, швидше випадковістю, моментом, який тривав кілька секунд. Але для неї це було зламом межі, і вона перетворила його на оленя. І його власні пси, не впізнавши господаря, розірвали його на шматки. Ні драми, ні сцен. Просто так діє природа, якщо переступити невидиму межу. Здається, що це жорстоко, але якщо ти живеш у світі, де тебе щодня розглядають, оцінюють і намагаються зловити, чи маєш ти інший вибір? Артеміда не карає, вона захищається, і її ліс – це її тіло. Якщо ти дихаєш надто голосно, він тебе не прийме. Кажуть, вона може з'явитись і зараз, у горах, де ще не ступала нога інфлюєнсера, на галявинах, де залишаються сліди тільки тварин, і то лише на кілька годин. Вона ходить боса, але її сліди світяться. Її супроводжують дівчата, які сміються і кидають жолуді в повітря, бо це для них спорт. Вони сплять у листі, іноді гріються обійнявшись, іноді сперечаються, яка з них краще стріляє, хоча одна з них носить стріли лише для краси. Їхній табір – це кілька розвішаних між деревами полотен, пара казанків на гілці і сушена риба, яку вони постійно пересівають, шукаючи, чи раптом не залишилось щось зі смаком. Вони не прагнуть бути почутими, але якщо хтось чує – не проти. Просто не наближайся, бо у цій тиші є порядок, і навіть тиша має свої слова. Один з них – досить. Іноді вони говорять з тваринами, не словами, а жестами, подихами, зосередженістю. Вовчиця, що прийшла вночі, не боїться, а лягає поруч. Олень підходить, коли йому треба, а потім йде, не попрощавшись. Артеміда не потребує володіння. Вона вміє бути поряд і зникати. Її стріли не завжди зброя, інколи попередження, а інколи
спосіб зірвати яблуко з верхньої гілки, коли дівчата сперечаються, чия черга лізти. Один з міфів, що втрачений у манускриптах, розповідав, як одного разу вона врятувала дівчинку, яку селяни хотіли принести в жертву за неврожай. Вона з'явилась посеред натовпу, у білому, з руками в крові, то була ягняча, і сказала: «Можете вірити в жертви, але не вбивайте заради них». Люди злякались. Не через слова, через тишу після них. Бо іноді, коли Артеміда мовчить, земля стає холоднішою. Її мовчання – це теж зброя. І якщо ти знаєш, як слухати, ти відчуєш цей холод, навіть якщо стоїш біля вогнища. Кажуть, вона ніколи не сміється голосно. Але одного разу, коли один з її супутників упав у багнюку, намагаючись назбирати ожини, Артеміда не витримала і хіхікнула. Потім зібрала ожину сама і кинула йому в лоб. Бо навіть боги можуть дозволити собі жарти, якщо поруч ті, хто це розуміє. Її простір – це не місце, це стан. Стан, у якому ти перестаєш грати ролі, вичавляти з себе образи, прикривати шрами. У її присутності ти або є, або ні. І якщо є, то справжній. Вона не питає, ким ти працюєш, не просить історії твоїх травм, не лікує, але в її лісі чомусь дихається легше. Вночі, коли все навколо стихає, а небо стає густим, як тепле молоко, Артеміда іноді співає. Голос її не схожий на пісню, радше як вітер, що ковзає по листі. Але якщо ти слухаєш уважно, ти зрозумієш – це пісня про тебе, про ту частину, яку ти втратив у місті, серед гулу, екрану, цифр і оцінок. Її голос нагадує – ти все ще тут, і ліс – це не втеча, це повернення. Медея з'являється не з шумом, а з напругою, як електрика в повітрі перед бурею, коли навіть тиша лякає, бо здається, що щось зараз стане незворотнім. Її не згадують біля вогню, бо полум'я поруч із нею здається зайвим, а шепіт про її ім'я залишає післясмак металу, ніби вкусив ложку. І коли ти зустрічаєш її в цій подорожі, то не тому, що хочеш, а тому, що не зміг уникнути, бо вона як біль у тілі. Неочікувана, раптова і така, що відкриває правду. Про неї кажуть, що вона варила зілля у глечиках, які колись були головами, а кожен її день починався з того, що вона перевіряла, чи ще дихає чоловік, якому вона вчора пообіцяла вірність. Але не тому, що вона зла, а тому, що вона точна. Її не описують як прекрасно, натомість кажуть, на неї важко було дивитися довго, бо її очі виглядали так, ніби знали більше, ніж дозволено людині, а її усмішка була не посмішкою, а погодженням із фатальністю, як у хірурга перед розрізом. Медея не була богинею, не хотіла вівтарів і пісень, вона була наслідком усіх жіночих «так», сказаних із жалем, і усіх «ні», які залишились невимовленими. Її плащ був з павутиння, але не тому, що вона любила ефектність, а тому, що тільки павуки погоджувались бути поруч із нею добровільно. Її чари були не в словах, а в точності. Вона могла перерахувати всі твої страхи вголос, перш ніж ти встигнеш їх подумати, і знала, яка трава змусить тебе плакати не тому, що боляче, а тому, що ти згадав щось, що не повинен був. Кажуть, що в неї був ніж, який не різав шкіру, а ріже зв'язки. І тому Ясон, навіть коли тікав, все одно був прив'язаний до неї лінією провини. Про їхню історію говорили, ніби це була казка з поганим кінцем. Але насправді це був рівняння без розв'язку. Жінка, що покинула все, чоловік, що злякався її сили, і боги, що мовчали, бо знали, що між людьми іноді твориться магія страшніша за небесну. Вона зрадила батька, країну, кров, і все заради чоловіка, який потім вибрав іншу, м'якшу, зручнішу, з менш гострими кісточками на щиколотках і без жодного заклинання в серці. І тоді вона не впала. Вона перетворилась, бо її гнів був не вибухом, а трансформацією, і її рішення були не істерикою, а відповіддю на запитання «як» жінка повертає собі себе. В легендах її називають «дідько-вбивцею», але жодна з них не скаже
Як виглядав її погляд, коли вона тримала синів востаннє, і чи не було в ньому більше болю, ніж у всіх воїнів разом узятих? Її отрути пахли лавандою, бо Медея знала, найстрашніше завжди приходить у найніжнішій формі. Саме так пахне вибачення, яке вже не рятує. Її останній рецепт, за переказами, містив рідину, що її збирали з поверхні ока кита. І де вона це знаходила, краще не питати, бо кожне запитання до Медеї повертається у вигляді кошмару. Один легкий жарт, вона, мовляв, носила під подолом спис, але тільки для балансу, бо так зручніше пересуватись по коридорах палаців, коли не хочеш зачіпати фіранки. Другий. В її домі навіть чайник свистів не через пару, а від страху. Але ці жарти розповідають із нервовим сміхом, як старі анекдоти, які закінчуються поглядом у вікно. Найбільший абсурд – вона нібито тримала вдома крісло, яке кричало, коли на нього сідав невірний гість, і кожен чоловік, що заходив, сідав лише на шпиньки, сподіваючись на тишу. Дискомфорт у тому, що її історія не дозволяє зручно влаштуватись в ліжку з думкою «я б так не зробила», бо всередині кожного, і чоловіка, і жінки, є темна кімната, де її голос звучить впізнавано. Вона не виклик, не приклад, не ворог, вона як ніч після шторму, коли виходиш, а все ще мокре, і не можна зрозуміти, це вже тиша чи просто пауза перед новим вибухом. У кожному слові Медеї – межа. Що можна, що простимо, що ніколи не забудеться, вона невинна і не невинна. Вона як природа, яка не просить вибачення за блискавку. І навіть зараз, коли її ім'я звучить у кімнаті, ти трохи стишуєш голос не тому, що боїшся, а тому, що поважаєш той тип болю, який не став жалістю, а став формою. Уночі ти чуєш її зітхання не ззовні, а всередині, як пам'ять про рішення, які ти ще не прийняв. І коли ти лягаєш на подушку, тобі раптом хочеться, щоб хоч на мить хтось сказав тобі так само чесно, як вона колись сказала «я сону». Ти забрав у мене все, але себе я тобі не віддам. Ти підіймаєшся вище, туди, де повітря пахне кедрами, а сонце розбивається об білі мармурові плити. Місто шумить унизу, але тут тиша. І серед цієї тиші живе одна з найсильніших, найстрашніших і найнезрозуміліших постатей Олімпу – Артеміда. Вона не така, як інші богині, не вишукано чарівна, як Афродіта, не холодно розумна, як Афіна. Вона як нічне повітря в горах, свіже, вільне і з відлунням небезпеки. Кажуть, Артеміда не знала поразок. Кажуть, вона завжди сама. Але самотність для неї не мука, а вибір. Її лук натягнутий не лише на звіра, а й на кожного, хто заважає її спокою. Вона вбиває швидко, без криків. І так само швидко зникає. Люди моляться їй, але бояться. Особливо чоловіки. Бо для них вона страх, утілений у жіночому тілі. Та не зваба, а загроза. Вона не приймає поклоніння з примусу. Якщо хтось прийшов у її ліс без дозволу, він не вийде з нього. Десь у серці цього міфу є момент, який завжди чомусь забувають. Артеміда не лише полювала, вона захищала. Не всіх, але тих, кого вважала своїми. Дівчат, що не мали голосу, тварин, які не могли втекти, дітей, на яких чигало зло. Іноді здається, що вона не богиня, а щось первісне, глибоке, як ліс, до того, як його вирубали. Вона не говорить про любов, бо для неї це не слово. Вона живе в ритмі серця, що б'ється в тиші. Її жертви не завжди винні, але вона не вибачається, бо в її світі все просте. Або ти частина гармонії, або заважаєш їй, і тоді тебе не буде. У її лісі трава росте ідеально, рівно, ніби боїться втратити симетрію. Її олені не тікають, а зникають. Її птахи не співають, а попереджають. І лише місяць – єдиний, хто завжди поруч. Артеміда не старіє, бо в ній немає часу.
Вона поза ним. Вона ритм, цикл, повтор. Вона кожен новий місяць. Ти уявляєш, як вона сидить на скелі, з ноги звисає босий брудний слід, у руці стріла, обмотана якоюсь стрічкою, яку вона відібрала в охоронця храму, просто тому, що та була красивого кольору. Ніхто не наважився запитати, навіщо. Її не питають. Її бояться втратити з виду. Іноді з дерев падає листя без вітру. Це її кроки. Іноді в печері чути пульс. Це вона спостерігає. Люди, що жили поруч з її святим гаєм, розповідали, якось один чоловік вирішив встановити дзеркало біля озера, щоб побачити богиню. Він не встиг навіть посміхнутись, його відблиск зник назавжди, а дзеркало поросло мохом. Його тепер вважають священним. Діти кладуть туди квіти, хоча не знають чому. Усі інтуїтивно розуміють – тут є вона. Її маргінальність у тому, що вона не хоче бути частиною п'єдесталу. Вона сама п'єдестал, на який ніхто не встає. В цьому теж її краса. Вона дика, як усмішка дитини, що ще не знає, що є правила. Її тіло, як вітер, ніде не тримається, ніде не повторюється. У її повітрі є щось, що змушує навіть вогонь поводитись чемно. Артеміда – не історія про богиню. Вона історія про межу, про те, що іноді свобода важливіша за любов, що іноді самотність – це не втрата, а дар, що іноді найкращий компаньйон – тиша. Вона може здаватися холодною, але лише тому, що не кричить. Її жар в її присутності. Вона не сміється, але один раз у століття може підморгнути. І цього достатньо, щоб увесь ліс запам'ятав звук її вій. Ти знаєш, що вона десь поруч. Можливо, в тіні гілки, можливо, в очах оленя, що раптом зупинився і подивився прямо на тебе. І ти не знаєш, чи це збіг. Але серце каже «ні». Це вона. Вона в кожному рішенні, яке ти приймаєш в тиші. В кожному «ні», яке ти говориш, коли світ тисне. В кожному «так», яке означає «я не зраджу собі». Її урок не про перемогу, а про присутність, про право бути, без пояснень, без виправдань. Про той рідкісний стан, коли ти не намагаєшся подобатись, і саме тому нестримно красивий. Артеміда вчить не захищати себе, а жити так, щоб захист був у самій суті твого існування. Вона голос усіх жінок, які не хочуть бути чиїмось, усіх чоловіків, які хочуть іти в ліс не для полювання, а щоб почути тишу. У цьому світі, де кожен кричить, вона мовчить. І саме тому її чують. Її запах, як нічна хвоя. Її постава, як гора вранці. Її шлях, як стежка, яка зникає, що ти ступаєш на неї. І все ж ти йдеш, бо вона не кінцева точка. Вона напрям. Артеміда не залишає слідів. Але ти знаєш, що був поруч з нею. І ніколи цього не забудеш. Коли ти йдеш далі, стежка веде тебе до місця, де пахне вином, ладаном і чимось, що нагадує забутий сміх, і там, серед тіней, що рухаються під ритм флейти, з'являється він, Діоніс, бог вина, екстазу і божевільного просвітлення. Він не схожий на інших, не обіцяє мудрості, не вимагає поклоніння, не шукає порядку. Він розчиняє всі межі, стирає кордони між людьми і богами, між розумом і інстинктом, між самотністю і єдністю. Його поява як несподіваний дощ у спекотний день, незапланований, непроханий, але настільки необхідний, що змінює все. Діоніс не боїться хаосу, бо він сам і є хаос, який приносить ясність, якого не знайти в тиші храмів. Його обличчя завжди інше. Іноді юне і засмагле, іноді зморшкувате і втомлене, іноді жіноче, іноді поза статтю. Бо він у кожному, хто колись сміявся до сліз, плакав від щастя або танцював, не знаючи, чи то сльози, чи піт на обличчі. Він з'являється на святах, коли музика доходить до кульмінації, коли тіло більше не розрізняє, де кінець і початок. Його вино – це не втеча від реальності, а спосіб побачити її глибше.
У келиху не алкоголь, а відбиток душі, який підсвічує те, що ти ховав від себе. Іноді любов, іноді біль, але завжди правда. Діоніс у цьому схожий на дзеркало, що сміється, навіть якщо ти плачеш, або навпаки. Його послідовники – це не п'яниці, як думають на перший погляд, а ті, хто шукає межу між контролем і звільненням, між «я» і «всі ми». Бо в екстазі танцю, у співі на межі голосу, в обіймах після 6-го келиха є щось священне. Щось, що повертає тебе до себе. Парадоксально, але в Діонісовому безладі є порядок. Не той, що становлюють царі, а той, що живе в серці, коли воно розкрито до краю. І саме тому його боялися. Бо він не піддається керуванню. Він як річка, яку не можна зупинити, лише обійти або в ній потонути. Був час, коли його переслідували, називали чужинцем, заперечували. Але він повертався знову і знову. Бо людству потрібне не лише розум, а й катарсис. Не лише храми, а й вогнища. Не лише молитви, а й танці до ранку. Кажуть, що одного разу Діоніс прийшов на ринок під виглядом мандрівника з змугастим ослом і короною з плюща на голові. Він продав 3 глечики вина за смішною ціною, але кожен, хто пив, бачив власне життя наче вперше. Дехто плакав, дехто сміявся, а дехто йшов у гори, бо зрозумів, що більше не може жити, як раніше. Наступного дня його вже не було. Тільки осел, що хрунтів виноградом, і стежка, що пахла вином і свободою. Маргінальність Діоніса в його праві бути незручним. Він не вчить, він пробуджує, не проповідує, а перевертає. І це не завжди приємно, бо іноді те, що вино відкриває, не краса, а страх. Але й той треба побачити, щоб перестати від нього втікати. У нього немає трону. Його троном є плечі тих, хто носить один одного в радості. Його храм – це натовп, його пісня – сміх. І навіть у найтемнішій печері він приносить світло. Не лампою, а іскрою в серці. У нього немає форми, бо він не про форму, а про зміст. Його ритуали дивні, іноді дикі, але завжди справжні. Він не терпить фальші. І якщо хтось прийшов до нього нещиро, він це бачить і відходить. Бо справжній екстаз – це не вистава, а зустріч з собою. Ти не можеш його підробити, як не можна підробити запаморочення від правди. Діоніс не вчить не втрачати себе, а знайти. Не втекти, а пережити. Не забути, а відчути настільки глибоко, щоб перестало боліти. І саме тому його люблять. Не всі, але ті, хто здатен витримати себе. І в цій любові свобода. Бо він не тримає, не нав'язує. Його немає, якщо ти не кличеш, але якщо покличеш, прийде. Не завжди у вигляді, якого чекаєш. Може бути у фразі друга, у пісні, що грає в навушниках у потрібний момент, у келиху, що хитається в руці, у тіні виноградника, де пахне минулим. Він приходить тоді, коли ти готовий. І лише тоді. Його неможливо спіймати, але якщо був поруч, вже не забудеш. Ти стоїш серед нічного міста і здається, що чуєш флейту. Але ні. Це просто вітер. Або ні. Він завжди залишає сумнів, але в цьому тож його сила. Бо він не дає відповідей. Він створює запитання. І саме вони змінюють нас. Діоніс – це не втеча, а повернення до себе, до тіла, до відчуттів, до того, що справжнє. І коли ти йдеш далі, ти не п'яний. Ти тверезий. Але інакше. Бо тепер ти бачиш трохи більше. І в тому погляді його світ, його усмішка і, можливо, трохи вина. Коли ніч остаточно вкутує світ, і навіть найгучніші голоси стихають,
Ти залишаєш галас, храм і вино позаду. Тепер залишаєшся сам, але не порожній. Ти ніс на собі історії, і вони теж несли тебе. Вони розкрили тебе як старий сувій, у якому виявилось більше сенсу, ніж ти сподівався. Герої, богині, боги – вони всі торкнулись тебе. Одні – мудрістю, інші – сумнівом, треті – тишею. Ти не став кимось іншим, але став глибшим. І це важливіше. Коли ти повертаєшся до себе, ніби з далекої подорожі, у тобі вже є нове світло. Не яскраве, не показне, а те, що гріє. Наче жаринка, яку хочеться берегти. Ти не знатимеш одразу, як використати все, що почув, але це й не обов'язково. Мудрість не у швидкості. Вона в дозріванні, у мовчанні після історії. У тому, як змінишся зсередини, непомітно, як стигне інжир на сонці. І навіть коли повернешся до своїх справ, до звичайного життя, щось залишиться. Трохи тиші, трохи ясності і трохи тебе, такого, якого раніше не було. Це і є подарунок. М'який, неочевидний, але справжній. І коли ти заснеш, якщо ще не заснув, ця історія залишиться з тобою, як шепіт, як відгомін чогось, що варто пам'ятати, як знак, що ти був тут і почув